Слухай, по-особливо вимальовується дуже хороший вечір. Слухай, може я погорячився з корпоративчиком? Ти подивись на нього, корпоративні, а вона вміє. Бачиш, сьогодні до нас люди все йдуть, а ти лише... Так, давай, йдуй на склад, бери там усього, бо нам буде його мати. Все, ще, так, зараз принесу. Я чую, у вас можна тут зігрітися і чогось гаряче поспівати. То так, давайте чогось гаряченьке і музику погучніше, будь ласка. Добре. Поїхали? Будь ласка, запрошую вас розвивати нам класну пісню. Щось я не бачу свого бармена. Щоб було воно веселіше. Альо, Сереж! Немає гостей чим частувати. Ти де? Сережа! Вуаля! От і святкували. А все так добре починалося. Поїхали! Вмикайте свою музику, давайте хоч буде трошки веселіше. Отопити вже немає чого, залишається тільки музику слухати, так, да, Сережа? Так. Уже робіть, що хочете.
Одягайся.